Мельничанка Любов Васильівна розпочала купальний сезон у перші тижні літа. Каже, полюбляє поплавати разом з подругами. Люблю поплавати. Коли після роботи приходиш, просто набирається багато позитивної енергії. Тут гарна природа, тут дуже все гарно. Любов Васильівна досвідчена плавчиня, але за буйки не запливає, бо суворо дотримується правил поведінки на воді. Проте таких свідомих краян небагато, констатують рятувальники. Підтверджують це статистикою. Основною причиною залишається саме те, що люди купаються не в встановлених місцях, де немає рятувальників, де немає медичної служби, де не обладнані пляжі, немає буйків. Друга причина – це, звичайно, те, що перед тим, як купатися, люди вживають алкоголь. Коли людина вживає алкоголь, вона втрачає захисні функції організму, переоцінює свої можливості, і 90% із 100 це закінчиться трагічно. Ну і третя, сама головна причина – це залишення дітей без нагляду. З-поміж 2000 водойм області лише 13 придатні для безпечного купання, серед них Південний Буг. Щоправда, тільки у місцях, де облаштовані пляжі. Хмельницька комунальна аварійна рятувальна служба на водних об'єктах готова до забезпечення безпеки відпочиваючих в нас на нашому Хмельницькому пляжі. У нас є два поста, один на лівому березі, другий на правому березі, і також оперативна група для оперативного реагування в разі, якщо сталася вже якась надзвичайна ситуація. Аби приймати відпочивальників, будь-який пляж в області має отримати офіційний дозвіл. Для цього на його території мають бути фонтанчики із питною водою, урни для сміття та необхідна кількість вбиралень. Окрім того, щорічно на пляжі потрібно підсипати чистий пісок. А пляж може розпочати роботу лише за наявності спеціального дозволу Держпродспоживслужби. Пляжі або їхні балансоутримуючі власники виконують ті пропозиції, ті лабораторні інструментальні дослідження, які будуть розглядатися, враховуватись для підготовки документів, для офіційного видачі дозволу для функціонування того чи іншого пляжу. І ще одна небезпека літнього відпочинку – біля водойм пряме сонячне проміння і, як наслідок, перегрівання. Про це добре знає бабуся маленької Вероніки, яка, попри небезпеку, не боїться брати онуку з собою на пляж. По-перше, ми повинні послідовно починати давати засмагати дитині на сонечко тримати, тому що сонце може бути часом і небезпечне. Приходимо по пару хвилиночок. От сьогодні тільки прийшли, будемо зараз пару хвилин побудемо, та й підемо. До часу, до 12 або після години 4-5. Стараємося просто довго не знаходитись на сонці. Як не перегрітися на сонці та уникнути опіків шкіри, розказують лікарі. Поради прості, але обов'язкові до виконання. Дитина має бути в натуральній тканині, в світлих тонах, не синтетичні, натуральні, підкреслюють, тканині. Дитина має бути в тіньовому якомусь місці і перебувати там. Дитина має вживати в достатній кількості рідини. Крім того, зараз дуже багато є різних захисних кремів. Людям із хронічними захворюваннями лікарі радять якомога менше потрапляти на сонце, а тим, хто має на шкірі пігментацію, необхідно ще й проконсультуватися з онкологом. Хочу сказати, що не дуже зараз треба там загорати. Різні пігментні п'ятнишки, які спочатку нібито доброякісні, а потім переростають в злоякісні. Іноді якась пігментна плямка, яка вважається нічим таким серйозним, може позбавити життя. Отже, якщо відпочивати у спеціально відведеному місці, правильно одягатися і достатньо пити у спеку, а також не зловживати ані спиртним, ані засмагою, літній відпочинок стане зовсім безпечним. Варто лише добре засвоїти певні правила. За буйки не запливаємо, в тому районі ями, там не плаваємо.